Два місяці тому купив електросамокат місцевий житель Тарас Федишин. Чоловік розповідає, заряджає його 6 годин. Цього досить на 45 кілометрів. На машині комфортніше. На самокаті, якщо треба швидко кудись доїхати, можна і на самокаті. Спортивним велосипедом щодня доїжджає до роботи місцевий житель Віктор Лазуренко. Чоловік каже, йому вигідно так їздити. Набагато краще, ніж на маршрутці їздити чи на машині. Бачите, зараз з топливом таке. Я живу сам на Зарічанській, а підніматися на Бандеру то десь хвилин 10-15 пішком. А на велосипеді то ще, там, ще менше, хвилин 8 їхати. 20 кілометрів відведеного та облаштованого шляху для велосипедистів є у Хмельницькому, розповідає начальник відділу з безпеки дорожньої інфраструктури управління комунальної інфраструктури Хмельницької міської ради Павло Микитюк. За його словами, це велодоріжки, відокремлені від проїзної частини, та ті, які на дорозі відділені розміткою. Наприклад, велодоріжки від вулиці Олімпійської в парку імені Чекмана, на якій ми зараз знаходимося, яка сполучає вулицю Кам'янецьку, потім вздовж вулиці Прибузької до вулиці Трудової. Місцева жителька Аліна використовує електросамокат для прогулянки. Його, каже, орендує за гроші. Коли вони закінчаться, самокат зупиняється. Такі електросамокати стоять містом, на них є QR-код. Платите гроші через карти. Тут програмка є. Типу, де ці самокати знаходяться? От у нас типу поїздка, тут зарядка. Скільки коштує поїздка? Я не знаю, бо я закинула 100 гривень, та ми катаємося. Правила дорожнього руху не регулюють використання електросамоката, розповідає старша інспекторка відділу з безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції Юлія Цісарук. Люди ним користуються, їздять велосипедними доріжками, проїзною частиною, тротуарами та узбіччями. Законом ніде не врегульовано і не прописано, де саме має рухатись водій електросамокат, з якого віку. Цього тижня міська рада направила лист у Міністерство інфраструктури України стосовно електросамокатів. Про це розповів виконуючий обов'язки начальнику управління транспорту та зв'язку Сергій Шепурев. Метою листа є врегулювати використання цього виду транспорту. Є питання щодо притягнення до відповідальності користувачів, є питання щодо їхнього використання, є питання щодо надання в користування, тобто, ну, то прокат тих же самокатів, є питання їхніх розміщення. Правила дорожнього руху врегульовані для велосипедистів. Вони повинні їхати відповідною доріжкою, якщо така є. А пішохід йти доріжкою для пішоходів, розповідає Юлія Цісарук. Порушення правил дорожнього руху велосипедистами сума штрафу становить 340 гривень. Якщо в стані алкогольного сп'яніння велосипедист порушує 680 гривень. За словами Павла Микитюка, у місті для руху велосипедистів облаштували 10 вулиць. Цьогоріч планували збудувати ще велодоріжки. Через обмежене фінансування в умовах війни роботи відклали. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.